директора департаменту, це Шумик Ірини Володимирівни, ми зацепились, як то кажуть, за цей експеримент. Крім того, що ми зробили, ми стараємося за рахунок раціоналізаторських якихось винаходів вчити наших героїв, наших людей, які повернулися. Це правильно, так. І я вам пропоную все-таки знаходити собі партнерство в Міністерстві ветеранів, подивитися, можливо, там будуть якісь програми підтримки вашого напряму, щоб ви могли більше ще зробити, що ви робите. Я вам поясню, вони перше, з чого вони починають, чи у вас є ліцензія. Ага. А це покластатись я не можу. В мене є ліцензія на радіомеханік з ремонту обслуговування радіоелектронної апаратури, яка просто органічно випливає в керування оцими літальними і іншими дистанційно керованими апаратами. Ну, оцю професію, яку ввели 89-90 оператор дистанційно керованих апаратів, в мене ліцензії нема. І не то, що мені не довіряють, тому що тут побратими ветерани кажуть, да, що ми знаємо цей навчальний заклад. Просто для подачі документів потрібні документи. Тоді треба всім вам активізуватися і розробити професійний стандарт. Ви дуже довго тягнете, треба активізуватися. Тому що є приклади, коли професійний стандарт від розробки до затвердження проходить 2 місяці. Тобто тут ви вже маєте об'єднатися і другу допомогти, і активізуватися у затвердженні професійного стандарту. Ми стараємося це робити, але зрозумійте вірно нас, що крім ось цієї роботи, є ще досить важлива поточна, де я знаю, що в мене, наприклад, завтра в п'ятницю приїдуть хлопці, і я їм повинен видати те, що вони привезли мені тиждень назад. А це правильно, ще раз кажу. Але ж ви не один, пан Савєлій, у вас є колектив, у вас є група, якісь давайте повноваження всім і рухайтеся вперед. Це буде класно. Дуже вам дякую. Дякую вам взагалі, ви молодець, супер. Молодець. Ми стараємося. Ми навчальним закладом стараємося колективом. Молодець. Чернівецьке вище училище радіоелектроніки. Ще раз зроблю рекламу навчальному закладу. Будемо пам'ятати. Обов'язково приїдемо до вас. Дякую. В будь-яку хвилину, будь ласка, ми чекаємо. Дякую. Добре, дякуємо. Дякуємо. Дякуємо всім слухачам, хто знайшов можливість з нами бути до завершення. Що стосується наших спікерів, то всі вже, у кого було бажання, поділилися своїм досвідом. Буквально 2 хвилини займу вашого часу організаційними питаннями і будемо розходитися, адже ж справ дуже багато і, зокрема, таких, як і пан Савельєв зазначив, всі ми зараз знаходимося в таких умовах і, звичайно, кожен на своєму місці і не лише на своєму місці допомагаємо, чим можемо, для того, щоб якомога скоріше почути слова про перемогу нашу і про мир, звичайно. Що стосується завершального акорду, який у нас ще з вами залишився, це ті тези, які ми домовлялися, ви підготуєте. Звичайно, ті, у кого є бажання це зробити. Що стосується тез, основна інформація перед вами на екрані, я так сподіваюся. Ви бачите інформацію? Так, видно. Так, видно. Дякую. Значить, що стосується терміну, давайте ми з вами домовимося про те, що це буде понеділок. Понеділок включно. І розрахунок такий, що ви можете викласти власний досвід впровадження або впровадження державно-приватного партнерства або, можливо, свою співучасть в цьому. Можливо, ви долучите до власного досвіду якусь інформацію з того, що ви почули сьогодні, але в будь-якому разі ми будемо з вами домовлятися про те, що кінцевий термін, як кажуть, дедлайн, це є 18 грудня, понеділок, включно.
Щодо обсягу, це до 3 сторінок. Щодо питання, куди надсилати, то в інформаційному листі є електронна адреса лабораторії, яка проводить сьогоднішній захід, але на про всяк випадок я акцентую увагу на те, що і перед вами є, ви можете сфотографувати або скрінити, і так само ви цю інформацію можете взяти в своєму інформаційному листі, який надсилався і раніше, і сьогодні для вашої зручності. Що стосується отримання сертифікату, так само ви перед собою бачите дати. Якщо говорити про наш захід сьогоднішній, то всі завдання, які ми перед собою ставили, ми намагалися виконати більшою чи меншою мірою, нам це вдалося, але ми всі дуже-дуже сподіваємося, що не дарма працювали, і ви не дарма витратили час і отримали хоча б трошечки, або хтось більше, хтось менше, цінної інформації тієї, до якої іноді не доходять руки, або, наприклад, такої, яка вам не попалася і точно допоможе в вашій роботі щодо організації партнерства на вашому місці. Що стосується роботи, яка у нас ще попереду і у вас, і у нас, то хочу звернути вашу увагу на те, що скоро почнеться 24-й рік, і Інститут професійної освіти, наш інститут, доволі активно вступає в 24-й рік саме в контексті курсів підвищення кваліфікації. Спонукало до цього нас ви. Надійшло дуже багато запитів щодо того, що є потреба в отриманні інформації, є потреба у підвищенні кваліфікації. І тому розроблено в інституті, розроблено графік на 24-й рік. І на даний момент я хотіла звернути вашу увагу лише на ті курси підвищення кваліфікації, які будуть викладати викладачі, працівники нашої лабораторії. Не буду займати ваш час, хоча була ідея в тому, щоб прорекламувати курси і буквально кілька слів сказати, але навіть, чесно кажучи, боюсь вам це запропонувати, оскільки ми дуже серйозно перебрали час, і ми це розуміємо, ми свідомі цього. Тому перед вами просто назви і обіцяю надіслати більш детальну інформацію на ваші електронні скриньки. І щодо цих курсів підвищення кваліфікації, просто викладачів цих курсів ви сьогодні бачили, вони були серед спікерів. Так само буде надіслана вам інформація щодо всього плану всіх курсів підвищення кваліфікації, що проводитимуться в наступному році в Інституті професійної освіти Національної академії педагогічних наук. Що стосується інших наших здобутків, то чесно дуже хотілося похвалитися ще посібниками, які у нас на виході. І, звичайно, те, що ви сьогодні почули, це найменші краплини з того, що здобули, віднайшли, скомпонували, зібрали цінну інформацію просто по ниточках з усьому світу і зробили посібники. Тому, якщо ваша ласка, то ми так само поділимося посиланнями на ці праці, ми поділимося цією інформацією, дамо можливість вам от такому зібраному, концентрованому вигляді подивитися, ми сподіваємося, під іншим кутом на проблему публічно-приватного партнерства, державно-приватного партнерства в Україні. І ми будемо ділитися з вами тими ідеями, які напрацьовані щодо практичних аспектів, яким чином можна буде скористатися державно-приватним партнерством, будемо сподіватися, в найближчий і вже повоєнний час. І останній момент, якщо є бажання доєднатися до маленького опитування, перед вами QR-код, ви можете його ви знаєте, що робити з QR-кодом, можете ним скористатися, і там буквально кілька питань щодо того, про що сьогодні йшлося, а саме,
Наприклад, про започатковані нами навчальні вебінари. Просимо ваших порад, ваших побажань, яким чином нам удосконалитися, щоб максимально бути корисними для вас. Щодо удосконалення самого державно-приватного партнерства, впевнені, що вам є чим поділитися і, скажімо так, подати якісь коротенькі ідеї, які будуть вкладені в офіційні документи. Ну і так само побажання щодо курсів підвищення кваліфікації. Якщо ваша ласка, то в мене все. Ми всім колективом і лабораторії, і інституту сподіваємося на те, що були вам корисними, що ви витратили цей час з користю і для себе, і для професійного розвитку. І, звичайно, останні мої безпосередньо слова, можливо, колеги доєднаються і захотять ще щось сказати, але, звичайно, лише про найскоршу нашу перемогу і найскорший мир в нашій країні. Всім цього бажаю. Нехай Господь береже нас і всіх, хто нас захищає. Дякую. Шановні колеги, чи є бажання у когось сказати кілька слів? Дякую, і я хочу вам побажати того ж. Всім учасникам і всім спікерам теж за гарну підготовку питання. Нам всім плідної співпраці, державно-приватного партнерства, в якому наука теж займає особливу роль, тому що продукує нові інноваційні знання і дає в практику їх. Ось ми в 2024 році ще будемо тісніше до професійної освіти, будемо запрошувати на вчені ради наших провідних закладів, представників, щоб ділилися у нас досвідом, будемо обговорювати дуже багато актуальних питань. Тому нам всім успіхів у майбутньому мирному новому році. Дякую. Дякую за зустріч. Дякую. Якщо більше немає бажаючих щось сказати, тоді відключаємося і всім мирного часу. До побачення. До побачення. На все добре. Дякую. До побачення.